Десятки атак щодня відбивають наші воїни на Бахмутському напрямку. Там ворог вже тиждень намагається просунутися. На Курдюмовці у нас немає ніяких просувань, лінія оборони стоїть міцно. Ворог там не зміг просунутись. В район Андріївки. В районі Андріївки у нас є успіх в цьому районі. Ми остаточно відкинули ворога за залізничну колію. А ось в районі Кліщівки тут таке творилось, хочу вам сказати, ворог просто сунув всім, чим можна. Ці кадри 58-ї мотопіхотної бригади з Вугледарського напрямку. Тут поле нещодавніх боїв. Наші піхотинці захопили ворожі укріплення, вибивши окупантів. Під Мар'їнкою напередодні наші прикордонники разом із артилерією 79-ї бригади зупинили спробу ворожого штурму. Колону окупантів ліквідували на підході до селища. Місяць від початку м'ясних штурмів Авдіївки. Ворог втрачає техніку та живу силу у колосальних масштабах. Проте намір оточити місто не полишає. Місяць запеклих боїв, витримки та звитяги наших захисників, які продовжують героїчно тримати оборону. За цей час наші воїни знищили понад сотню ворожих танків, 250 інших бронемашин, близько півсотні артилерійських систем та 7 літаків Су-25. Загальні втрати противника у живій силі становлять близько 10 тисяч осіб. Ворог нещадно руйнує місто, б'є по цивільній інфраструктурі та будинках. Ці кадри від правоохоронців. Напередодні окупанти влучили у багатоповерхівку. Це був авіаудар. Було зруйновано 9-та поверхівка, в якій залишались люди. Разом з рятувальниками ми виїхали на місто з підручними средствами. Під обстрілами і з ризиком обвалу загиблих дістали. Стали тіла двох загиблих і вивезли їх до моргу. Під час операції за нами спостерігали сусіди даного будинку, які бачили, що ми витягали. Проте бажання виїхати подалі від небезпеки жоден із цих людей не виявив. Нині в місті лишається близько 1500 людей. Із вірою у Збройні Сили України Олена Томіна, Євген Соломін. Подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».